Доказ рішучості у США вдруге поспіль випробували нове покоління ракети-перехоплювача СМ-3. Її цілю мають стати бойові ракети середньої дальності. Успішне випробування відбулося відразу після заяви президента США Трампа про вихід із договору про ракету середнього та меншого радіусу. Нова ракета має швидкість 4,5 кілометрів на секунду і може вражати цілі на відстані до 2700 кілометрів. Зброю розробила США спільно з Японією, яка стурбована загрозою з Північною Кореєю. Базуватися ракети будуть також і в Європі, зокрема у Польщі та Румунії. 7, 6.